грузин Паша. Дві свічі і Павло зібров за білим роялем. На захід, в цій кімнаті з дверима на схід. Ми прожили під зоряним дахом стільки зим, стільки весени літ. Як троянди цвіли поцілунки і будив на щоранку жар птах. А сьогодні я присмак розлуки відчуваю на твоїх вустах. Невже ця ніч, ця дивна ніч, остання, невже згасав у душі вогонь кохання? Скажи, коханий, не мовчи, скажи, коханий, не мовчи. Ми дві свічі в одній ночі, ми дві свічі. Безодня ми пізнали кохання полом і шалене солодке безсоння, що було наче сон, наче сон. І відлуння цвіло в моїм серці, відлітали журба і печаль. А сьогодні я присмак розлуки відчуваю на твоїх вустах. Невже ця ніч, ця дивна ніч, остання, невже згасав у душі вогонь кохання? Скажи, коханий, не мовчи, скажи, коханий, не мовчи. Ми дві свічі в одній ночі, ми дві свічі. Недавно перед концертом Оксана каже: «Мій вечір буде називатися «Сповідь». Я прошу тебе, ти можеш написати вірш, який би називався «Сповідь»?» Я спробував відчути те, що відчуває Оксана, коли виходить на цю сцену, і народилися ці рядки. Вдивляючись
у букви в кожнім слові, як в полум'я жертовної свечі, я вкотре йду до вас, немов на сповідь, мої найкращі в світі глядачі. Від ноти до, що значить дотик мами, з часів, в які немає вороття, з розгорнутими крилами піснями я йду клавіатурою життя. Від ноти ре, від сталі револьвера, що другом став у татовій війні, я добре знала, хто такий Бандера, і відрізняла правду від брехні. Від ноти мі, від містики мольфарів, від співу солов'їного в гаю, у кожній скрипці ніжній чи гітарі я відчувала подругу свою, від ноти фа, що значить фантастично. В історіях, що варті на екран, Бог дав мені ліричне і трагічне, провів за руку крізь Афганістан, від ноти соль, солонний під солдата. Розписаний вогнями горизонт, щоб сина з фронту дочекалась мати, я часто їду аж туди, за фронт, та каже ля, лякатися не треба. Все змиє перший теплий дощ весни, повернеться і мир на наше небо, повернуться і спокій, і сини, та врешті сі, бо я піснями сію, щоб перевесло заплітало знов у золотий вінок солодкі мрії, правдиву віру і святу любов я йду до вас, як подруга і мати, що в великій фразі головній помилувать не можна покарати, ви кому все ж поставили мені, за музикою вистраждане слово, за тишу і за полум'я свічі, я йду до вас, я йду, немов на сповідь, мої найкращі в світі глядачі. Щиро дякую, друзі. І я запрошую до білого рояля ще одного неймовірно талановитого мужчину, ще одного неймовірно талановитого артиста, заслужений артист України Олександр Тищенко. «Чорна квітка». Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни. Застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине. Душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволів білий світ, якого розквітає чорні квіти. Кинеться синок і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато. І знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебесі вогняні гримлять по татові салюти. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня
жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволів білий світ, в якого розквітає чорні квіти. Вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ сміхались створені любити, хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, з божеволів білий світ, в якому розквітає чорні квіти. Петро Мага, Олександр Тищенко. Дякую вам. Шановні друзі, я хочу на цю сцену запросити двох дуже серйозних і двох дуже поважних людей. Президенти України. Леонід Макарович Кравчук та Віктор Андрійович Ющенко. Ласкаво просимо, панове. Леонід Макарович Кравчук, Віктор Ющенко. Ми з Віктором Андрійовичем вийшли на цю сцену, щоб сказати найголовніше, найважливіше про Оксану Білозір. Але я в даному разі прийшов не з пустими руками, а з торбочкою. Значить, Народне посольство України, яке працює вже більше 15 років, прийняло рішення нагородити народну артистку України Білозір Оксану Володимирівну. До речі, я тільки сьогодні дізнався, що вона Володимирівна. Весь час знав, що вона просто Оксана Білозір. Ви знаєте, я ще одну річ хочу сказати. Я подумав, що як може багато зробити одна людина, якщо це людина ще жінка, закохана в Україну, закохана в українське слово, українську пісню, і вивищує це своїм могутнім голосом, то це сила неймовірна. Енергія сили передається всім. Я просто зачарований сьогоднішнім концертом, звітом. І хочу щиро подякувати тобі, Оксано, за те, що ти зібрала нас у цій залі, за те, що ми ще раз послухали силу України, за те, що ми відчули, що подолати нас ніхто і ніколи не зможе. Тому що сила правди в твоєму слові,
твоєму голосі, у твоїй пісні, в твоїй музиці, в твоїй великій українській культурі. Чого я кажу про це вам? Тому можна було просто нагородити десь в маленькій кімнаті. Але я хочу, щоб нагорода ця від Народного посольства була тут оприлюднена, і щоб вся Україна, а як я дізнався, і українці світу, дізналися, що всі, хто є в Україні, хто любить Україну, цінує українську пісню, люблять і Оксану Білозір. Ну і ще в мене є шанс, я не буду перераховувати всіх заслуг Оксани, тому що я хочу не забирати у вас багато часу, тому що кожна хвилина, яку я говорю, це могла бути частина якоїсь пісні Оксани Білозір, яку ми прийшли слухати. Але її велика сила в тому, що вона доторкається до всього, проникає в усе, що болить Україні. Війна, допомога, визволення, відвоювання людей, які в полоні. І я не можу знову ж таки не використати свого шансу, щоб тут прилюдно вперше подякувати Оксані Білозір, що вона визволила одного з моїх родичів. Я не буду називати її прізвище, тому що молодший родич зараз там б'є ворогів, і я не хочу, щоб знали його прізвище, а то можуть дуже захотіти дізнатися, хто це, хто ж б'ється там на Донбасі за Україну. Дякую. Ну, йде моя нагорода. Ми не брали, Леонід Макарович. Ні, все є. Ой, яка красива. Оце орден слави. Я подумав, що якраз це слово кореспондує славою нашої Оксани. Її нагорода вистраждана нею і оцінена нами. Нагорода за пісню, за культуру, за музику. Дуже важко після Леоніда Макаровича виступати. Віддав усі слова, що треба було сказати, ордени, які треба було, і тричі обняв. Дорогі українці, дорога Оксаночка, що мені залишилося сказати? Мені залишилося сказати, Оксанка, велике дякую за те, що багато-багато років ми поряд з тобою, з нашими родинами, йдемо по цьому бурхливому, але цікавому життю. По-друге, я хочу подякувати за баладу про Клен. Я років 10-12 назад тобі про це говорив. Мені здається, що це краща пісня про українського воїна. Я хочу подякувати, Оксаночко, за пісню «Ніби вчора». Я хочу подякувати за той співаний сьогодні і не співаний сьогодні твій репертуар. І це, можливо, саме головне. По одній причині. Кожен українець, який тебе слухав за ці 40 років, і злічив свою душу, якщо вона була хвора, якщо вона була зруйнована, якщо вона була змордована. Я гадаю, що за ці 40 років ти зробила унікальну державну роботу. Добавила до табору українців багато сотні тисяч людей. Ми стали, дякуючи твоїй творчості, в житті з більшим братолюбієм.
і єдиномислієм. А як говорив Тарас Григорович Шевченко, це найважливіше для нашого українського діла. Слава тобі і слава Україні! Героям слава! Я хотів ще одне сказати, якщо Рома не слухає, Оксаночка, я тебе люблю. О! Віктор Андрійович знає, з ким обійматися. Шановні панове президенти, дякуємо щиро. Леонід Макарович Кравчук, Віктор Андрійович Ющенко, Оксана Білозір, Роман Нідзельський. Фантастичний вечір сьогодні в Національному палаці Україна. Дякуємо вам щиро. Щойно закінчилися наші свята. Такі теплі, такі радісні, такі милі. І такі величаві, бо збиралися родини, збиралися роди за одним столом. Говорили такі потрібні речі. Бажали миру. Боже, як ми знаємо, що це таке тепер. Бажали, щоб всі були здорові і живі. Боже, як ми розуміємо, що це таке. Бажали людського щастя. Боже, як ми знаємо, скільки воно важить, це людське щастя. І коли сідала родина за столом, коли старший помолився за рід, всі задумали одне велике бажання, і ми з вами також його сьогодні складемо, як нашу пісенну молитву до Всевишнього, до Господа нашого. Пошли спокій, дай рівноваги, дай сили. І веди нас до перемоги. Загадай, бажай. Бажання загадую, поки відблиск зорі не зорів. Я на тебе бажання загадую, на кохання взаємне твоє. І радію, що зорі так падають, вдячна долі за те, що ти є. Загадай бажання, загадай бажання. Кохання зорітої виросте і крилом на своїм огорне, що кохання зорітої виросте і в майбутнє осяє нам шлях. Ти лише загадай і повір у це, що любов є у наших серцях. Загадай бажання, загадай бажання. Щасливо.
загадай бажання, загадай бажання на щасливу долю. Загадай, загадай бажання на своє кохання, на щасливу долю. Загадай. Віталій Волкомор, автор музики. Так, потримай. Галочка, я хочу тобі подякувати. От, Алюся, рідненька, ви знаєте, оця маленька тендітна жіночка років 15 тому зустріла мене і каже: ти знаєш, ти робиш таку велику роботу, я завжди була біля тебе. Ми з Олександром будемо підтримувати тебе, фінансувати всі твої проекти, щоб ти була. І я вам скажу, оте, що сьогодні є, це вона. Дякую тобі, рідненька. Дякую. Як казав колись Віктор Андрійович Ющенко, дуже важко сьогодні бути українцем, дуже важко бути українським співаком. Тому що на різних інших ми всі ходимо, витягуємо з кишені шалені кошти, платимо, і вони живуть і розквітають. А ми як пасинки на своїй землі. Тому підтримуйте українське, шануйте українське, бо без цього ми ніхто. Ми перекоти поле. Мариночка, я хочу подякувати тобі за благородство твоєї душі, за твою велику християнську місію бути такою, якою ти є. Я знаю тебе все своє життя і завжди пишалася тобою. Хай Господь благословляє всю вашу родину, дає сили, мудрості, здоров'я в ім'я України. Дякую. Дякую, Оксаночка. Ти найкраща. Зелене жито, женці жнуть.
Я така щаслива, що ви сьогодні серед нас. Ви собі не уявляєте, скільки сили сьогодні ви додаєте людям своєю позицією, чесною, правильною, сижньою, потужною, на шляху у боротьбі України. Дякую за спасенні наші душі. Дякую за ваші молитви. Я хочу вам вручити ці квіти, які я зібрала під час коровою священного українського хліба. Шановна Оксана Володимирівна, ми сьогодні радіємо тут всі, а в цей час на сході наші кращі сини і дочки віддають своє життя, помирають. Треба нам радіти чи не треба? Бо багато хто скаже, ви радієте, а там плачуть. Ми повинні радіти, тому що радість – це є сильний дух. Радіть в скорботах. Не просто і не кожний може радіти в скорботах. Апостол Петро сказав, коли страждаєте, радійте. Чому ми повинні радіти? А тому, що у нас сильний дух. І цей сильний дух, ніяка російська зброя не переможе. Я хочу сьогодні в цій урочистій атмосфері від імені Української Православної Церкви Київського Патріархату привітати вас з 40-літтям вашої творчої діяльності і нагородити вас орденом Святої Рівноапостольної Великої Княгині Ольги. Нехай Господь дає вам здоров'я, надихає вас, щоб ви і надалі піднімали український дух до нашої перемоги. Дякую. Дякую. Слава Україні! Патріарху! Свят Кова! Щоб ніхто не чув.
пісні всі на цілий світ. А зі мною був красивий, а зі мною був щасливий, був зі мною мій миленький, і забрав моє серденько. Марк Тайплер і його пісня «Мрія, це ти». Кажу тобі, прийди. Дощ розпускає довгі коси. То буде завтра, як завжди, а за плечима пересуди.
моєї тут нема вини. За нас це вирішили люди. Береш моє прощай, сумління знову стане чистим, від мене тихо відвикай, на горобині вже намисто, на тонкім вечорі розлук, з тобою вже сміється інша, ти доторкнувся інших. Я не прийду до тебе більше. Концерт, тому що куди б я не приїжджала, мене називають, у нас була
Україночка. А зараз я запрошую на цю сцену мою маленьку кровиночку, мою внучечку Анну Марію. І україночку для вас заспівають Оксана Білозір і Анна Марія Білозір. Моя пташечка. Всі дітки виходять сюди. Моя красота, ви подивіться, яке це щастя незбагненне.